вражений. У нас интересный материал, много работы. Давайте поработаем. Я думаю, перебивать надо. Угу. Там пам'ятник поставити, а може його кремувати? Угу. Головна тема цієї ролі – це те, як людина справляється з одним із своїх найстрашніших страхів – страху смерті. І через призму цієї от смерті, яка приходить, як людина може змінюватися, і як любов, як переосмислювання ситуації, як вони допомагають людині, як Феніксу, переродитися і через цю смерть, а потім любов, а потім переосмислення, знову стати цілісним. Доволі таки ривками ці його зміни сходяться. Ми його знаходимо на доволі низькому регістрі існування. А з часом такими ривками його виривають з цього. Падає вниз, проламує, як кажуть, дно, потім відштовхується від того дна, і проламується ще далі в дно, потім ще від того дна відштовхується, і потім вже є шанс не зламатися, якщо не зламається, то вирватися. Это технологические. Мы сейчас говорим такие. Я сейчас посмотрел по кадру, мне кажется, нам нужно вот этот ритм найти. То есть вот это единое движение. Вот, я поворачиваю, да. Моделирую Риму. Здесь реплика сзади пошла. Дуже коротко. Директор центру кладовища. Ну і, в принципі, і все. Чим він займається, це слідкує за порядком на своїй території. Та й все, ну да, так би, це так коротко. Ти не буду оборачуватися, чесно. Повернись, ти не знімаєш, Саша. Саша розворачується, і от тут відбувається зміна режиму. Реальные локации конторы очень маленькие и тесные, а здесь хотелось немного больше дать воздуха, пространства и истории самого персонажа. Мы пересмотрели много локаций, много контор, мы не нашли того, что нас устроило, мы придумали какую-то штуку с верхней точкой, нам хотелось... Мы вкладывали какие-то вещи, какие-то придумали какие-то символичные. Стилеобразующий прием. Да, придумали приемы, все. Исходя из этого строили локацию, исходя из этого наполняли ее, Спасибо большое Ивану Тищенко, нашему художнику-постановщику, который это все придумал и наполнил. Мы хотели строить это на производственной базе. И поэтому, исходя из этого, есть световые открытые окна
предполагалось, что мы соединим базу с конторой. Хотелось, чтобы это все было среди памятников и крестов, и как бы человек прячет свое горе вот среди этих памятников и крестов. Здесь бывшая оранжерея, в которой растили цветы, теперь это контора по производству памятников. И также, как бы, как она соединяется с картиной Силберга «Сад смерти». Саша разговаривает технически. А вы ховали своих рідних? Це для вас було таке як робота? Да, зайка, вот это не надо, да, так просто. Давай спереди руки. Ось, прямий рівень. Вам подобається ваша робота? А тобі подобається, що твій тут був? А мені не подобається. Прямий – це унизу. Они прекрасно знают, что это отдельная бывшая какая-то жизнь, которую надо решить. Они как бы немножко со стороны, как бы они понимают, они приехали сюда, она ему сказала, он меня дебил, он может как-то себя повести странно, она знает, ему скрытую, грубо говоря, да, за этим. Мне надо просто ему про дочку сказать, по этим самым, просто, ну, как бы... Привіт, я Женя. Пока, Женя. На, тебе не повинна колихати. Як? Не дразніть Рому. Новий працівник такої нової ери, такий, який завжди скрізь встигає, все переробляє під себе і такий, ну, нове віяння, якщо так можна висловитись, на кладовищі. Це дуже замкнута дівчинка, бо в неї дуже трагічна історія, в неї помер дуже близька людина. Ось, і пішла ще одна близька людина. І вона дуже хоче привернути увагу ось цим всім виглядом свого тата і повернути його, щоб дожити далі і якось розвиватися. Старається якось тату переманити до себе, звернути увагу. І вона така трішки колюча, бо це її, ну, її обставини так заставили бути такою. Ой,
душам.